Ну і от на такому тлі дуже цікаво подивитись на статистику від Нацбанку. Скільки ж грошей в Україну переказали заробітчани? Виявилося, що і цього року добавка від українців за кордону рекордна. Вже за 10 місяців надійшло більше 9 мільярдів доларів, а до кінця року очікується більше 11 мільярдів. Тож заробітчани залишаються нашим головним інвестором. Давайте саме з цієї теми почнемо розмову з народною депутаткою Іриною Верещук. Пані Ірино, як завжди, радий вітати вас у цій студії. Дякую, що знайшли час. Вітаю. Дивіться, пані Ірино, урядовці постійно обіцяють ухвалити рішення, які допоможуть повернути заробітчан до України, збільшити доходи українців вдома. Як ви вважаєте, як ви оцінюєте діяльність уряду з цього приводу? Є вже якась реальна програма дій? Ви її бачите чи ні? На відміну від президента, який запропонував таку програму, яка називається «Повертайся та залишайся», уряд, на жаль, поки що не запропонував цього комплексу дій, які би мали бути. Я вважаю, що на урядовому рівні це питання має бути підняте на рівень віце-прем'єра. Має бути окремий віце-прем'єр, який би займався трудовою міграцією. А тепер повернімося до програми. Вона справді з 2020 року, уже з 1 лютого, запрацює. Це 5 мільярдів гривень, щоб погасити відсоткові ставки 5,9% для тих, хто захоче започаткувати бізнес, повернутися, або для тих, хто працює в Україні. Я вже прочитала умови таких погашення кредитних ставок. Нам в тому допомагатиме і уряд Німеччини. Є така спеціальна програма, неурядова організація, Українсько-німецький фонд, який буде погашати для державних банків, таких як Приватбанк, Газбанк, Укрексімбанк, власне ту різницю в відсоткових ставках. Я вважаю, що це малий, але дуже правильний крок. І дуже добре, що президент Зеленський акцентує увагу на таких програмах. Одна з найбільших проблем в Україні – це дефіцит кваліфікованих лікарів. Деякі експерти говорять, що вже буквально за рік-два ми будемо вимушені залучати кваліфікованих спеціалістів з інших країн. Так? Тому що в наших лікарнях вже попросту не буде нікому працювати. На вашу думку, у нашої влади є розуміння, як побороти цю проблему, що робити? Тут питання дійсно складне, тому що 40 тисяч лікарів – це уже на сьогодні брак у наших лікарнях, і 100 тисяч медсестер. Уявіть, де брати кадри, і ви праві, уже невдовзі прийдеться запрошувати, і уже іноземці будуть у нас працювати. А хто до нас приїде? Країни третього світу. Так, основні причини – низька заробітна плата і величезна навантаженість. Зрозуміло, що це завантаження, яке мають сьогодні лікарі і медсестри, і цей мізер, який вони отримують, звичайно, що Польща, Німеччина і решта країн Європейського Союзу пропонують набагато кращі умови. Я не бачила на сьогодні комплексної програми, але дуже сподіваюся, що новий міністр Скалецька, яка справді розуміє цю проблематику і є заангажована в процес, уже в 2020 році запропонує варіанти, які б можна було використати, аби наші лікарі залишались вдома і не шукали по світу кар'єри. Погодьтеся, рецепт в принципі простий, напевно, лежить на поверхні. Платіть людям добрі гроші, ніхто нікуди не поїде з батьківщини. До речі, чому постійно збільшується заборгованість із зарплат в Україні? Це є в цьому винний хтось? Тому що, ну, якщо чесно, це виглядає як системна груба помилка. Ну, цього року ми розуміємо, гривня укріпилася, ми отримали недоотримання, навпаки, недоотримали до бюджету доходи, а відтак і не можемо виплатити заробітні плати в повному обсязі. Але, погоджуюсь, це системні недопрацювання, ми не маємо звідки взяти доходи, аби покрити видатки на заробітні плати. А це захищені статті, а це наші шахтери, лікарі, вчителі, які чекають щомісяця чесно зароблену заробітну плату. Ми можемо прогнозувати, що ця заборгованість може зростати в наступному році? Звичайно. Як сумно це чути. Давайте про соціальні тепер виплати. Володимир Зеленський нещодавно анонсував нову систему підвищення пенсії. Да? З 1 січня на собі її відчують у позитивному плані люди, які досягли 80-літнього віку. Як це буде працювати далі? Кому далі розраховувати на це підвищення? Коли? І чи вистачить у держави грошей на все це? Дійсно, найвразливіша категорія – це наші пенсіонери. Вони відчувають, гостро відчувають несправедливість, коли дійсно працювали у Радянському Союзі, потім їм нарахували або не дорахували страховий стаж. І сьогодні пенсія середня 3-2 тисячі гривень – це, ну що казати, дуже мало. І дійсно, програма, яку презентував Володимир Зеленський нещодавно, має певні амбітні цілі. Перша і таргетована група є 80+, так. Тобто,
кожен пенсіонер отримає від 400 до 1100 гривень. Потім іде інша група, тобто 75-80. Я розумію, бо це велике навантаження. От навіть група 80+, це вже 9 мільярдів додаткових коштів, які треба десь знайти до бюджету. Будемо помаленьку виходити з цього стану, будемо намагатися. Але хоча приблизно, тим, кому 70+, коли можна очікувати? До кінця наступного року. Ну хоча б так уже. Останній пленарний тиждень у вас залишився. Чого чекати нам від Верховної Ради? І з огляду на те, що буде розглядатись непросте питання відкриття ринку землі у другому читанні, чи не будете ви просто заблоковані і просто пробуксуєте останній робочий тиждень перед Новим роком? Дійсно, у нас наступний тиждень пленарний, але тільки в понеділок ми зможемо дізнатись на Погоджувальній Раді порядок денний. Я не впевнена, що ми отримуємо в порядку денному питання 2178-10, позаяк більше 4000 поправок, і, наскільки мені відомо, сьогодні комітет вчергове збирався і так і не приступив до розгляду таких поправок. Думаю, що ми маємо питання відкритим. Зрозуміло, ну щось, будемо спостерігати, якщо що, залюбки, вас запрошую до цієї студії, аби ви прокоментували та роз'яснили якісь там спірні моменти. Дуже дякую вам за цю розмову. Ірина Верещук, одна зі «Слуг народу», відповідала на мої питання.